На прямому зв'язку Вадим Черниш, міністр з питань тимчасово окупованих територій з 2016 по 2019 роки. Пане Вадиме, ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні! Слава, вітаю вас. Пане Вадиме, нещодавно заступник голови адміністрації президента Російської Федерації Сергій Кириєнко ніби так символічно відвідав руїни окупованого Маріуполя. На вашу думку, чи може це говорити про те, що Російська Федерація може готувати анексію Донбасу? Однозначно, ну дивіться, анексія може бути формалізована, ну, спроба анексії, ми ж її не визнаємо, так, як і з Кримом. Це спроба анексії, але встановлення фактично російського контролю військового. І вони можуть це зробити в різний привід. Можна приєднати до Росії формально, а можна залишати псевдосурогатним утворенням, там, таким, як типу незалежні республіки. Але я переконаний, що далекі плани все ж таки інтегрувати повністю, назвати це російськими регіонами на підставі так званого волевиявлення тих громадян. Але я не думаю, що це можна зробити швидко в випадку з Маріуполем. Я не думаю, що там завтра проведуть референдум там про включення в Росію, але які там обговорювались, я чув, що українські експерти говорили про це, які варіанти обговорювались. Ну, типу, на кшталт Севастополя, типу, Крим весь включений в Росію як окрема одиниця, а Севастополь, начебто, оскільки він має там символічне значення, окремо. От такі були пропозиції зробити Маріуполь з особливим статусом. Ну, яка різниця там, в принципі, анексія є, або спроба анексії є спробою анексії, як вони це називають, нам, в принципі, як Україні і іншим державам буде байдуже. Головне, тут не те, вибачте. От просто дуже штрих короткий. Головне, як вони намагаються діяти у випадку з Маріуполем. Коштів у Росії немає на його відновлення, я переконаний, що їх не буде. Тому вони будуть просто встановлювати там військовий репресивний режим для контролю за цією територією. От і все. А якщо говорити про Донецьку та Луганську області, ми бачимо, що підготувались законодавчо, якщо це, звісно, законом можна назвати, так, в Російській Федерації з приводу от визнання цих квазіутворень. Але досі ці утворення не включені, навіть не було спроби їх включити до Російської Федерації. Ну, очевидно, через те, що Росія все-таки виторговувала певно щось з цими територіями для себе. Але от зараз, коли вже є повномасштабна війна, коли вже назад вороття немає, ніяких мінських процесів також немає. Наскільки ймовірне застосування кримського сценарію до цих територій з боку Росії, на вашу думку? Я думаю, що зараз це неможливо зробити, оскільки територію не контролюють вони ту, що вони хотіли там, начебто, ну, завоювати. Тобто вийти до адмінкордонів цих областей. По адмінкордонів. Так, більше я хочу сказати, що план був не тільки вийти на адмінкордони, а створити ще таку невеличку буферну зону, кілька кілометрів або з десяток кілометрів між адмінкордоном Донецько-Луганської областей і за рахунок інших областей України, Харківської, зокрема, там, Дніпропетровської, Запорізької. Потім плани змінилися, ми вже про це з вами навіть обговорювали, про Південь там, і так далі. Але, ну, оскільки вони не контролюють цих територій, це складно показати як перемогу путінському режиму. Я вам хочу нагадати, що коли було це кукольна вистава з засіданням Ради національної безпеки Російської Федерації, де там всі по черзі виходили і там відспівували або відкудактували свої ролі, то там кілька, наприклад, зокрема, пан Дмитро Козак, пан Нарішкін там і інші, вони на самому початку говорили те, що дійсно, на мою думку, на меті було у путінського режиму. Вони говорили, ми готові обговорювати включення в состав Росії. Козак обмовився. Потім Нарішкін, Путін навіть його поправ, каже, ми зараз це не обговорюємо. Умовиться на включення в состав Росії, в склад Росії. Тому це було, в принципі, задом такі, але вони змінюються. В залежності від спротиву українських військ і українського народу в цілому, плани змінюються. А щодо, якщо дозволите ремарку щодо, от я бачив попередній ваш сюжет і попереднього гостя про артилерію, про важкі озброєння, про надходження, це є компонент, який буде визначати артилерія, на мою думку, цю середню, ну, або теперішню стадію військового протистояння на Донбасі, зокрема.
Тому що якщо першу стадію військового протистояння, на думку багатьох військових аналітиків, визначали такі протиракетні, протитанкові і протиповітряні ракетні комплекси, то тепер артилерія має величезне значення в цій стадії. Тому що росіяни зосередили велику вогневу потужність там на Донбасі. І для того, щоб от по кількості військ Україна там абсолютно, ну я думаю, що приблизно однакові угруповання військ, ну може там Росія трохи більше, звичайно. Але ну там в плані України там багато військ. Але не вистачає вогневої потужності, і тому ці далекобійні артилерія. От подивіться всі телеграм-канали по телебаченню. Основні втрати, які несе ворог зараз, це від роботи української артилерії. Тобто вона показує свою ефективність. Артилерія мається на увазі і люди навчені, і високотехнологічна артилерія. Я думаю, саме це показує зараз союзникам, що треба робити. І це в перспективі дає можливість, попри там тактичні якісь відступи, вирівнювання ліній, Україна все-таки має великий потенціал і буде його створювати з допомогою союзників для того, щоб не тільки не дати захопити територію, а ще й дати відсіч і рухати їх з тих територій, які вони намагаються окупувати. Пане Вадиме, ви згадали за директора служби зовнішньої розвідки Росії Сергія Нарішкіна, саме конкретно його казус з Путіним під час того, як проходив процес визнання так званих ЛДНР Росією. Давайте зараз подивимося, пригадаємо, як це було, і з вами продовжимо розмову. Я поддержу предложение о признании... Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение... Так и скажите, да, так или нет. Говорю, да. Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации. Да, да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет. Да. Я поддерживаю предложение о признании независимости. Так, зараз, до речі, в нас зараз повітряна тривога, лунає сирена, тож закликаємо усіх наших глядачів, хто чує також сирену в Україні, ховатися в захищені приміщення, спускатися в бункери, тому що завжди є небезпека влучання ворожих крилатих, зокрема, і балістичних ракет. Пане Вадиме, ну що ж, почули ми розмову, якщо можна так сказати, двох клоунів. Виходить, що директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Нарішкін знав про цей план і його необережно оприлюднив, чи він імпровізував на Раді безпеки Російської Федерації під час визнання Росії так званих ЛНР і ДНР? Що ви можете сказати з приводу цього? Я переконаний, що вони дійсно розглядали варіант включення території такого салямі слайсом, тобто по ризику від української території складу Російської Федерації. І, до речі, я вам хочу сказати, і Козак обмовився на самому початку, просто на це не дуже звернули увагу. Я думаю, що символічність дат тут була присутня. До дати типу приєднання Криму вони намагалися швидко за кілька днів провести так звану спецоперацію, фактично широкомасштабну військову операцію по поваленню українського уряду, і оголосити це як перемогу, коли там Путін виходив би там в Лужниках, там, наприклад, і розповідав, що у нас тут річниця приєднання Криму. А ще от сьогодні ми ще й отаке маємо. От мені здається, ця символічність була присутня. Нарішкін про це також знав. Внутрішні наради були, я переконаний, якраз з довготерміновою ціллю включення. Але це на цьому Росія все рівно не зупинялася. Тобто це по шматочку. І можливо, бо навіть якби вони встановили, або їм вдалося встановити якийсь маріонетковий уряд, про що говорили наші західні союзники, то цей уряд, на їхню думку, мав би узаконити і приєднання Криму, і приєднання Автономної Республіки Крим, території Севастополя, а також цих східних територій, а можливо, інших територій. Я думаю, що план був такий, нарешті він про нього знав, і тому обмовився через фактично такий переляк у розмові з Путіним.
З Донецькою областю насправді все зараз зрозуміло, тому що далеко не контролює ті території Росії, які, про які заявляла на початку широкомасштабного вторгнення, тому і не може очевидно так оголосити про створення включення цієї ДНР до своєї території. А от з Херсонською областю, на жаль, ситуація гірша, тому що майже всю територію Херсонської області нині тимчасово контролює російський окупант. І на вашу думку, які можуть бути варіанти розвитку саме на Херсонщині, враховуючи те, що були вже заяви окремих і політиків, і пропагандистів, і державних чиновників Росії про, так би мовити, приєднання цієї території? Це може бути якась Таврійська губернія, чи умовно, так, чи Народна Республіка, як вони заявляють, чи це може бути територія анексована, спроба анексії, включення її до Криму, на вашу думку? Дивіться, там приїжджав такий пан Турчак, ми теж про це вже коли говорили, який є непересічною особою в структурі російської влади. Він входить до, в принципі, когорти безпосередньо, яка орієнтується на пана Путіна. Він приїжджав з ватажком, лідером окупаційної адміністрації Шиліним, у Херсон, розповідали про, ну, попутно приїхали зерно там домовитися, як вивозити в Донецьк і в Росію, і в Сирію, а покрасти наше українське зерно фермерів українців. А також вони дали такий сигнал такого окупованого. Дивіться, приїхали оці два ватажка, бо там люди почали, ті колаборанти і місцеві зрадники, там, ви знаєте, там і вишивали, і ще там якісь сумнівні особистості типу адміністрації керуючі. Вони їм дали сигнал, що ми, от, мовляв, хочемо приєднати, Херсон буде завжди російською землею, там, ну, цю всю їхню пропагандистську штуку. Це може бути для і дійсно такі наміри, але може бути зроблено для того, щоб просто ці колаборанти, типу, мали перспективу. Тому що коли ти говориш, ну, Херсон ми трохи потримаємо, потім Україна його все рівно забере, то ці ж колаборанти не хочуть працювати на владу, їм вже ж треба типу впевненість, що там хтось буде там здійснювати окупаційний режим, і вони себе бачать як керівники. Пане Вадиме, зараз змушені вас перебити, так? Але повернемось зараз до спілкування з вами. Нині на годиннику майже 9 ранку за указом президента України Володимира Зеленського. У цей час щодня ми вшановуємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Так, герої не вмирають. Ми пам'ятаємо всіх тих, хто поліг за нашу свободу, і вклінно вдячні тим, хто продовжує захищати нашу землю від російських окупантів. Нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку Вадим Черниш, міністр з питань тимчасово окупованих територій з 2016 по 2019 роки. Пане Вадиме, продовжуй свою думку. Зокрема, говоримо ми про намагання, планування повністю перейти Херсонську, щоб Херсонська область перейшла до підзаконодавства Російської Федерації, а ми знаємо, що їм це не вдасться. Так, вони і тому вони дають такий сигнал, типу, колаборантам. Дивіться, і в Запорізькій, і в Херсонській то в області, що, мовляв, ми маємо такі наміри, тому у вас є перспектива, давайте зраджуйте, йдіть в оці окупаційні структури, і тому у вас це буде гаразд, Росія вас. От, знаєте, як у той, вже над яким сміються їхні, своїх не бросаємо і всіх залишають. Я думаю, це просто такий ще сигнал для того, щоб частина колаборантів почувалася впевнено і переходила на бік російської окупаційної влади. Що стосується безпосередньо Херсонської області, там складна ситуація, ну, на мою думку, яка виникла через те, що, ну, звичайно, по території Херсонської області проходить і Запорізької далі.
проходить річка Дніпро. І звичайно, що росіяни можуть закріпитися навіть в разі успіху певного там українських військ до річки Дніпро. Там росіяни, як це ми бачимо по річці Сіверській, Донецькій, Харківській області, закріплюються по берегам річки. І це, звичайно, серйозна перешкода для наступальних операцій. Тому, наскільки я зрозумів, ви показали Енергодар, ви показали деякі інші міста, росіяни зараз намагаються за рахунок і техніки, і в тому числі забраної фермерів, там створювати укріплення для того, щоб не допустити швидкого там просування українських військ в разі НАТО. Тобто йде така гра. Вони говорять, що ми, ну, гра з російської сторони, мається на увазі, і української сторони. Російська сторона говорить, що ми тут присоединимо скоро к Криму, хоча знову таки в Донецькій області немає значення, як вони це назвуть, ми ж це не визнаємо. Ну, байдуже, що вони там будуть робити своїм законодавством. А українська влада, правильно, і військове керівництво, в основному політичне керівництво, говорить, що почекайте, зараз ми потенціал створимо і будемо визволяти в області. Це теж правильний посил говорити про те, що ми збираємося визволяти, і, ну, ми дійсно це збираємось робити. Єдине, щоб це, ну, не перетворювалося там на шоу, і звичайно, що це дуже важливо. Тому цей сигнал люди також, тому що вони не думали, що вони кинуті там, вони не склали, як кажуть, лапки. І ми бачимо, що люди до цих пір в Херсоні, і в Мелітополі, до речі, всі знають, що Україна буде повертати ці території. Більш того, ви подивитеся кордонні москові центри, малюють карти. До речі, я дивуюсь, чому українських карт немає, чому українська влада могла б спокійно організувати такі самі карти, які рисують там Інститут вивчення війни і інші москові центри на Заході. Не розумію, чому вони цього не роблять. Ну, в мене є там здогадки. Але, попри те, на цих картах, на всіх, які малюють західні експерти, території Херсонської області і територія Мелітополя позначені спеціальною позначкою як територія партизанського руху. Я хотів би звернути на це увагу. Це означає, що оця активність росіян по Херсонській, Запорізькій області, оця приїзди, розповіді, що ми вас включимо в Росію, заживете тут і так далі, це одна із спроб вплинути на місцеве населення поряд з іншою спробою – терором, але терор, який не військовий, а ГБшний або КГБшний. Тобто там орудує група вагнерівців, от приблизно таких, як в Сирії, там от четвертували людей. Частина ФСБ, яка намагається цей партизанський спротив або рух спротиву нейтралізувати. Тобто з одного боку дають посилку колаборантам, з іншого репресії проти українських громадян. Тому ми бачимо спроби фактично встановити окупаційний режим в Херсонській області і посилити його, але їм на сьогоднішній день це не вдається. За підтримки, звичайно, сил спротиву, якими керують сили спеціальних операцій, духу українських громадян, які залишаються на окупованих територіях, та, ну, декларування намірів, ну, справедливого, правильного і правдивого про повернення цих територій від президента, який говорить, ні, ми ці території не кинемо, це правильна і сильна заява, і плюс вона підкріплена відповідною нашою інформаційною кампанією про отримання озброєння, про формування відповідних частин і про роботу в цьому напрямку без конкретики, щоб, ну, звичайно, не завадити військовим по тих місцях. Пане Вадиме, і останнє запитання, якщо можна коротко. От якщо говорити дійсно про те, що росіяни намагаються у перспективі, там говорив вже про вересень, можливо, там провести оцей так званий референдум під дулами автоматів в Херсоні. І от уявімо, що дійсно Росія проводить цей псевдореферендум, говорить, оголошує, що тепер створена ХНР, і тепер ця ХНР буде частиною такого руського міра. Через день-два чи через тиждень заходить, бере штурмом, наприклад, там, чи оточує Херсон українська армія, вибиває звідти Росію. А після цього, мені здається, що в таких обставинах репутаційні втрати Путіна і оточення будуть, ну, просто катастрофічними для них. Можливо, саме тому і не відбувся досі цей так званий референдум. Я думаю, що ви абсолютно праві. Це одна із причин репутаційні втрати, однозначно. Тому вони ж не переконані, що вони втримують. Ми про це також говорили. І я думаю, що вони навіть не переконані і там, де вони були більш переконані, Донецьку і Луганську область, мається на увазі контрольовану. Тому я з вами абсолютно погоджуюсь.
Спасибі вам за ваші аналітичні коментарі, пане Вадиме. Дякую. З нами на зв'язку був Вадим Черниш, міністр з питань тимчасово окупованих територій 2016-2019 років.